Ось уже більше 20 років міський духовий оркестр «Полтава» дарує нам своє мистецтво, примножує творчі здобутки і прославляє рідне місто. До Міжнародного дня музики цей прекрасний колектив підготував для полтавців черговий сюрприз – святковий концерт. Незадовго до виступу нас запросили у гості. Все, що ми побачили, покажемо вам. Доброго ранку! Нам сьогодні пощастило. Ми на репетиції міського духового оркестру «Полтава», одного із найяскравіших символів нашого міста. Ходімо! За час існування міський духовий оркестр «Полтава» підготував величезну кількість концертних програм, які стали улюбленими не тільки для полтавського глядача. У різних куточках світу наших музикантів вітають бурхливими, щирими оплесками. Весь цей час на чолі колективу заслужений артист України, диригент, художній керівник Едуард Головашич. Для вас музика – це що? Особисто для мене то це, мабуть, на сьогоднішній день сенс життя. І це і професія, це і хобі, і, мабуть, саме найкраще, що є в світі в порівнянні з життям. Саме головне то це для музиканта, щоб він отримав насолоду від роботи. Відчував себе потрібним. Так, відчував себе потрібним і, мабуть, виступаючи для своїх, як кажуть, односельців, чи як сказати, горожан, для своїх колег, які приходять на концерти, вони відчували віддачу, що це потрібна робота і вона має сенс. І це все ж таки, перш за все, духовний розвиток наших громадян. Ну і зараз є все ж таки музиканти, які вже майже 21 рік у складі оркестру працюють. Їх не дуже багато, їх всього зі мною разом 7, але ж є. Як згуртувати колектив, як згуртувати різні групи музикантів? Як вам це вдається? Ну, це вдається, перш за все, я думаю, музиці і бажанню людей музикувати, тому що якщо людина не відчуває задоволення від того, що вона творить, то її згуртувати неможливо просто. Ну, а вже талановиті, я вважаю, що це еліта нашого, кажу, духовенства, музикантів у нас працює в оркестрі, це кращі музиканти. І далі вже, як кажуть, відбувається бесіда. Як відомо, бесіда – то це розмова двох далеко не дурних людей, розумних, я так вважаю. Тому і тут і професійні якості, і зацікавленість, ну, багато яких факторів. Ну, і перед все, як у гарної хазяйки, ми ж не запитуємо, з чого вона зварила борщ, аби це було смачно. І всі інгредієнти не вжили. Тому це, мабуть, навіть може це такий невеличкий секрет керівника, як він може згуртувати біля себе людей, щоб вони йому перш за все довіряли. Ну і далі довіра ця повинна бути у всьому, і в побуті, і в постановці творів, і в музикуванні. І якщо композиція не вдалася, то як це стосується не тільки диригента, а всього колективу. Якщо вдалася, то вона теж стосується не тільки диригента, а й всього колективу. Ви співпрацюєте з колегами по цеху, іншими, з вокалістами. І, мабуть, завдяки цьому не в останню чергу ось так багатогранно звучить оркестр. З ким ви співпрацюєте? З ким хотіли б поспівпрацювати? Я думаю, що цю багатогранність вони більш отримують у нас, чим ми у них. Ну, хай це буде таке суб'єктивна моя така уява про цей контакт, але ну, мені так здається, що все-таки у великого колектива солістів є багато чого взяти, чим ну, вокалісти, знаєте, як кажуть, називають їх музиканти між собою наєзники. Він прийшов, заспівав, пішов, а саме ця подушечка бархатна вишита, на яку ця перлина повинна лягти, вона повинна бути все-таки створена. А розкажіть, будь ласка, про співпрацю за межами Полтави. Така співпраця з творчими організаціями, з фестивалями, з організаторами конкурсів, фестивалів, вона відбувається не так часто, але я вважаю, що все-таки була вона плідною. Це і 5 років участі в фестивалях в Ялті, це і участь в такому міжнародному форумі «Одеса Джаз Фест», де оркестр залишав помітний слід виступами в таких фестивалях. І ну, навіть були такі, як кажуть, твердження самих організаторів, що якщо оркестр Полтава приїхав, то фестиваль здійсниться. І він відбудеться як фестиваль. Цей рік багатий на дати, важливі для української держави. І вам доводилося часто виступати останнім часом ну, в форматі такому, який модно зараз називати «open air».
Де складніше виступати? Для широкого загалу ось так чи в залі? Я не скажу, що специфіка оркестру, вона, як кажуть, наскільки різнобока, що не можна сказати, що от цей концерт відбудеться чи інший тільки в залі, більш ніде. Ну, духовий оркестр, він, мабуть, створений так доступно, що він може бути в будь-якому місці, як кажуть, і не обов'язково це повинен акустичний зал бути і так далі. Але вже під ці програми підбираються певні твори, щоб вони сприймалися саме на повітрі, якщо це на ну, опенери, як ви кажете, такі концерти. Ну, а починаючи з Дня Конституції, це була ювілейна дата для держави нашої, і День Незалежності, і День міста вже пройшов, то оркестр виступив, дали сольні програми і на театральній площі, і в корпусному парку. Ну, відгуки гарні, людям подобається. Це саме головне, мабуть. Наближається ще одна приємна дата – Всесвітній день музики. Так. І до цього свята ви теж підготували концертну програму. Будуть зачеплені такі всі жанрові структури, і я думаю, що майже кожен пересічний глядач буде задоволений відвідуванням такого концерту. Я запрошую, будь ласка, приходьте. Тож, шановні друзі, запрошуємо усіх 2 жовтня на концерт міського духового оркестру «Полтава», міський будинок культури, 18:00. Ну, а хто любить джаз, будь ласка, 20 жовтня. Якби зібрати всіх музикантів, які в різний час працювали в оркестрі, склався б дуже великий духовий оркестр – близько 200 чоловік. Наразі в оркестрі 38 музикантів. Для кожного з них рідний колектив, наче сім'я. Пані Олено, скільки ви вже років працюєте в оркестрі? В оркестрі я з першого дня существування, тобто вже 20 років. Пішов 21 рік. Це часто дивує людей, як можна кожного дня протягом не одного десятиліття знаходити в роботі щось нове, постійно робити нові відкриття. Як у вас відбувається цей творчий процес довжиною більше, ніж в 20 років? Мені просто повезло, що моє хобі є моєю роботою. Это очень совпало, и это очень здорово. Я этим занимаюсь с удовольствием, и каждый раз я для себя открываю что-то новое в каждом произведении. Вы можете сказать, что ваш коллектив уже стал семьей для вас? Конечно, конечно. Я в этом коллективе провожу больше времени, чем дома. А поза репетициями часто встречаетесь с коллегами? Очень, очень часто. Праздники и в выходные, у нас выходных практически не бывает. Каждый праздник – это для нас работа. І це доставляє нам удовольствие. А скільки вже років в духовому оркестрі Полтава? З 99-го року. Ну, це ось уже майже 17 років. Був трошки перерив, я вчився. 5 років був перерив, але я вернувся знову сюди і працюємо. Чому повернулись? Тяне. До рідного колективу? Так. І завжди, коли я приїжджав додому з учоби, то я завжди приходив, дуже було приємно, тому що тут є сім'я. Тут дуже гарна обстановка, тут все дуже гарно, і сюди хочеться вертатися. Побутує думка, що музика у виконанні духового оркестру, вона ну, не надто лірична, скажімо так, занадто гучна. Ти можеш із цим погодитись? Ні, я з цим не соглашусь. У нас дуже умний руководитель, у якого духовий оркестр звучить як симфонічний. З кількома мовами довелося співати у супроводі духового оркестру? Наверное, если я не ошибаюсь, на 4 языках. На английском, на испанском, ну и, безусловно, на русском и на украинском. Є інша мова, крім української, якою, співаючи, ти так само тонко відчуваєш музичний твір? Я очень-очень люблю испанский язык. Вот это моя душа. Наверное, после украинского языка вот песни на испанском языке, вот они меня прежде всего очень трогают. И мне кажется, когда я пою, я, наверное, больше испанскими песнями могу зацепить слушателя. Во всяком случае, я очень стараюсь и всегда всей душой пою. Сколько ты уже лет играешь на саксофоне? 18. А у складі міського духового оркестру Полтава? 5 лет. 5 років. Февралі 5 лет. Твого творчого шляху пов'язані із цим колективом. Да. Що ти можеш сказати з приводу ось цього відрізку часу? Що в твоєму житті змінилося? Як духовий оркестр змінив твоє життя? Як вплинув на тебе? Ну, собственно говоря, здесь я научился играть на самом деле настоящую музыку.
потому что здесь прекрасный коллектив, прекрасный дирижер, руководитель и прекрасные музыканты. Духовий оркестр «Полтава» – яскравий символ нашого міста, перлина його культурного надбання. Кожен концерт – це справжнє свято і для тих, хто знаходиться у глядацькій залі, і для самих музикантів, тим паче Міжнародний день музики.